На жаль, маємо сумні новини. 27 квітня помер Валерій Тімонін, водій маршрутного таксі, який майже чотири роки тому намагався зупинити вбивцю двох патрульних поліцейських. Із серпня 2019-го чоловік боровся з онкологією. Нагадаю, 25 вересня 2016 року в Дніпрі сталася трагедія. Двох патрульних поліцейських, Ольгу Макаренко та Артема Кутушева, застрелив порушник, який проїхав на заборонений сигнал світлофору. Ним виявився раніше засуджений Олександр Пугачов, який на час події перебував у розшуку за підозрою в скоєнні інших тяжких злочинів. Валерій Тімонін намагався заблокувати машину нападника, аби той не зміг втекти. Але Пугачов відкрив стрільбу і по водієві. 8 квітня 2019 року стрільця було засуджено до довічного ув'язнення. Валерія Тімоніна нагородили пам'ятною медаллю за заслуги перед містом. Дев'ятий канал висловлює співчуття родині померлого.